З боку. Дивись, посадка. Сюди не треба сідати. Не сюди сідати. А тут посередині. Коли ти ви ось почали це движення, дивись. Руки, руки. Тебе повинні бути отак. Паралельно. От ти сідаєш. І оці ручки, переключи, сцепління, тормоза, вони теж повинні бути отак. Коли ти руку виставив, поняв, ти сидиш, да? Руку виставив, бачиш, вони отак повинні бути. Не отак, не отак, блядь, а отак ось. Раз ти сів, і вони тобі ось. Все, вони работають. Це ми поняли, да? Що руки отак завжди держати. Що я об'ясню? Не так. Ти повинен просто сознательно, от ти їдеш просто, да? От просто зараз по дорозі їдеш. І должен це все вспоминати, самі начальні, то, що я зараз говорю. Руки держати, отак. Тому що коли мотоцикл буде в розносі йти, тобі так легко буде поворачувати. Якщо руки будуть отак, пізда, ти не удержиш мотоцикл, якщо почне руля нахуй тебе так кидати, особливо на мелкому шифері. Тому тебе повинні бути руки так, ти можеш уперти так, розумієш? От отжимаєшся ж ти так, типу, правильно? Ну, в основному отак руки. Потім, коли ви сидите, або коли ви стоїте, у вас ноги, держіться ремонтчиком, у вас ноги повинні бути зажаті, отак, ось, плотно. Ось, вспоминай за них, і в тебе повинні бути плотно ноги, отак. А не сидіть отак, розумієш, це ну, неправильно. Во-вторых, це вже в-третіх, тут, коли ви стоїте, стоять, от грубо, на ногах не отак стоять. А я отак стою. Да, я бачу. Я ж поэтому тебе учу. А отак. Поняв? Ровними ногами. А тільки тілом передвигаєшся. Поняв? Да. Тебе отут зажати, і ти ось, коли в розгоні, ти отак, коли так же само, коли тормозиш, ти теж отягнутий. Поняв? Да. Ну отак ноги прижаті. І просто двигаєшся трохи тілом. Коли назад, ти можеш отак повністю двигаєшся з ногами. Коли вперед, ти більше до середини дійшов. А потім більше тіло саме вперед, отак наклоняється, поняв? Щоб нагрузити переднє колесо, це в основному перед поворотом. Ага. Ти наклоняєшся вперед. А не садиться, товариш тренер, не садиться? Ні, я говорю за те, що поки стоїть. Як, ну, як я ще почну колесо. Садяться за стол, Толік. Да. Я говорю, от я просто побачив, як ти їхав стоїть, ти їхав отак стоїть. Ти сильно швидко заморишся, поняв? Тебе от ці мишці всі напряжуться, ти більше там 2-3 минут так не зможеш. Коли отак ти став, поняв? Зажав мотоцикл, все. Ти можеш їхати, блядь, ну тобі ж легше на ногах чи полуприсідки. Ну, да. От і все, і все, і отак і їде. Що касається сидя і поворота, ти більше підсаджуєшся наперед. Обично, да, ти тут отак сидиш. Та я отак і сижу. Да, ну, а обично, коли повороті, ти дуже наоборот, сюди підсадитися, ближе на бак. Якщо лівий поворот, то отак виставляти ногу. Правий – отак. І все одно тебе нога повинна бути в основному прижата. Прижата к мотоциклу. Да, що ця нога, яку ти не виставляєш, прижата, що ця? Отак. Паралельно грубо цього крила ну, боковим. Взагалі ложуть аж сюди вони ногу, блядь. Коли ну так, да, коли вони там сильно поворачують, вони... Так, ну, колені. Так, да, вони тільки отак і сюди, раз і все. А хотел спросить, вот да. Когда к прыжку, вот к трамплину, да, мы начинаем... А ты поворот сначала заходи, потом прыгать будем. Да, нет, мы сейчас стоя, да? Да. Встаем. Ну, в прыжке, когда меня, например, клонит назад, я назад оттягиваю. Дивись, в прыжку ты вообще должен вот в среднем положении, вот так как сидишь, ага. Ты, чи стоишь, вернее, в среднем положении, ну только с равномерным газом. Отак і виходить. Не добавляє. Не, да, якщо ти додаєш, тебе буде отак, він отак і вилетить. Поняв? Коли при самому вже, як ти маєш вистрілювати, ти закриєш газ, то тебе одразу отак зробить. Ти почнеш клювати. А з рівномірним газом ти вилетів, і от при цьому, коли вилітаєш, ти ну, саму ручку газа раз і опустив, і вона хлоп, і отак, і, ну, приземлиться так, як положено. А якщо ти будеш з відкритою ручкою, тебе буде завжди отак йти мотоцикл, як на свічі. Коли от, при самому, перед оцею кромкою, блядь, перед самим вистрілом, якщо ти, отуто, виходить, коли переднє колесо має перевалитися, ти закриєш газ, тебе одразу вже клюне, поняв? Ти одразу вже отак сильно клюнеш. Тому завжди учись виходить
хай з меншим газом, ну з рівномірним, понял? Пук, пригнув, пук, пригнув. А потім ти вже потім, вже коли научишся, вже теорія тебе трошки буде закріплятися. По чуть-чуть треба напрягувати, не спішати. Да, а потім скорість вона приходить, понимаєш, коли ти вже... Серий свідетель, Серий, я пригав взагалі 10 сантиметрів. І це ще саме головне. Дивись, коли тормозиш, якщо ти сидя тормозиш, да, наприклад, ти оттягуєшся назад. Коли газуєш, ти, наоборот, тіло трохи вперед подаваєш. Понял? Коли, а потім з возрастанням скорості ти переключаєшся, і потім тіло вже уходить на більш саме, назад. Хорошо. Ну, от ти тільки приземлився, навіть це, ти коли відкриваєш різку ручку газу, ти завжди тіло робиш вперед. Отак ти. Раз затормозив. Раз затормозив. Понял? Після прыжка, да? Ну, я взагалі, навіть по дорозі ти їдеш, ти должен собі уявити, що ти должен. Коли ручку газу відкриваєш, ти клонишся вперед. Коли тормозиш, оттягуєшся назад. Да, це дуже важливо, кстати, Толик. Я понял. А я хотів спросити, вот тут вот пісок вот за этой горкой. Да. Там как правильно ехать? На перегружать назад или всі повороти, неважно які, вони всі должны бути от грубо от уто. Особливо для вас начинаючи. А коли вже проходять навики, велика скорость появляється, то в піску, обично, коли чистий пісок, ми навіть і ногу не учимося не виставляти, а повороти, ну, грубо, і не підсідати сильно на бак, щоб не нагружати переднє колесо. Тому ми чуть-чуть, грубо, ну, візьмемо так, середнє положення, навіть чуть-чуть назад середнього положення, заходиш в поворот, щоб не нагружати передок. Все, я понял. Ну, короче, в моєму рівні назад не треба йти. Тобі треба навчитися, поки ізначально правильно, по таким ґрунтам їздити. Коли буде пісок, то ти должен завжди знати, що на піску чуть-чуть треба, якби більше, щоб розгрузити передок чуть-чуть назад. Що повороти, що це? Ну, піску я ж говорю, бувало, коли затяжний поворот, навіть ноги ніхто не виставляє, отак ну, поворот і входить. А коли більш крутий, то вже там чисто для такого рівновесі виставляєш ногу і заходиш. Да. Тут, ну, тут треба потихеньку практика. Скорость, і причому не треба от цього, ну, сразу, мав. Якщо хтось зі сторони сміється, хай вони сміються. Понимаєш? Тому що коли в тебе практика буде з кожним днем все більше і більше, скорість вона виросте. І той, хто сміється з тебе, от я думаю, що він буде ззаді, а ти потім будеш впереді. Розумієш? Все, переміна. Так що тут, ну, ти повинен отрабатувати. Це сильно багато для нього стойка зараз наша. Стойка, посадка, правильно. Урок вже йому знати, зараз держатися. Воно все дійде мені. От це, що вам чуть-чуть. Ну, от я тобі от сказав, а ти потім, от я зачастую, як я робив. От я з тренування їду додому, там, наприклад, з Одеси. І потім починаю прокрутувати, що дядь Толя по теорії об'ясняв. І що ми, наприклад, практикували, що в мене не вийшло, що треба було зробити, розумієш? Ну, отак запам'ятати треба. Якщо ти не будеш запам'ятати, то воно ніхуя не це. А так не запомнив, і потім навіть їдеш зараз додому, будеш їхати, так? Будеш їхати додому і отак, тормозиш, знаєш, от такого, їдеш, і причому переднім і заднім. А ну давай, покажи нам, як ти зрозумів. Я зараз покажу, як правильно, дивись. Що касається, дивись, поки ти їдеш прямо, ти переднім тормозом працюєш. Тільки ти починаєш клонити мотоцикл, ти одразу вбираєш передній тормоз. Можеш тільки заднім підрабатувати, либо в той поворот, либо в этот, і клонити. Взагалі не трогати передній. Ні, от дивись. Поки мотоцикл прямо їде, поняв? Ти переднім тормозом працюєш. Знаєте, тільки ти починаєш поворачувати, ти відпускаєш передній тормоз. Для того, щоб тебе не зрівнуло. Лешка, щоб в кросі теж треба ставити це, да? Палки? І стоя, і сидя, а ти потім... Thank you.
ногами дело в том, что держится, а не просто руками. Понял? Она держаться ногами. Смотри, смотри еще раз. Потому что рукам будет пиздец. Я поначалу так сам упираюсь. Ну давай, Доля, покажи. Показывай, что ты понял. Это потом ты так научишься делать. Может быть. Я так попробовал. Спину лечил 2 года. До сих пор не вылечил. Круто. Давай. Самое главное, повтори на заднем, а все остальное ерунда. Да? Давай. Попробуй ты. Попробуй так. Очки попробуй. Очки попробуй. Очки поправь. Выгоним, давай. Я не скажу, что ему тушить ноги. Ему, потому что китайский породу. Да, они ему китайским. О. Не очевидно, по-моему, сильно накачана. Наоборот, спустилась почему-то. Бачений. Да, он не может понять еще. Синхронности нема. Він передним не тормозить. Надо просто передним. Коли купиш ішака, отак будеш нахуй його вигулювати. Ну я ж не показав як. Ти все одно, блядь, береш, подсаджуєшся непонятно з цими розчерепеними ногами, нахуй, наче ти, блядь, як ото баба питається на хуй сісти. Так і ти. Цього не треба робити. Ти ж... Ногами, я понял, да. Я ж тобі показав, от в нього вже намного лучше виходить, тому що його таке, як ти, не вчили, розумієш? От передержи. Дивись, отак ти стаєш. Ага. І коли ти, я дивлю. Тобі треба впирати просто тіло отак. Я наклоняй. Понял. І відкриває ручку газу. Потім, коли тормозить, ти просто раз і отягнувся. Ви ноги прямі. А ти держи, держи. Дивлю. А ти знаєш, що робиш? Ти коли газуєш, ти сюди ділиш. Нахуя, ти що? Я понял. Yeah.
так эффективнее тормозить, да? И нету заноса этого. И много потихоньку уже получается. А потом так же самое и сидя будете пробовать, понял? Не подседай, просто ты клонишься, понял? Вот так руки раз, потом, когда надо, ты отсигнулся. Можно чуть-чуть, бывает, жопу там оттягивать назад, понял? Когда там поворот затяжный. А я вечно вот это. Да, ну вот так, во всяком случае, сидишь, понял? Ты, когда газуешь, ты раз открыл ручку газа, тормозишь, раз закрыл, понял? И вот так, Блядь, сложно было вначале стоять тормозить, но... Да, а и не забывайте, всегда от себе контролируйте, всегда, що ноги должны бути зажаті. Вот ти ж бачиш, тут вот, протерто. Бачиш, тут все потерте. Понимаешь, а у вас де потерте? Потерто, вот смотри, вот. Все. Вот. Не, там, где желтое. Не, не. Тут вообще не ну, все. Ну все, так ногами, учись ногами повністю мотоцикл держать. І коли він тебе буде зажатий ногами, от потом, ну, почувствуйте, що намного ефективніше і поворачувати, і рулювати, і все остальне. А коли не зажати, то тоді все намного хуже. От хоча б от, ну, оці самі, от ті, які самі елементарні, от ці, от, ну, три речі, які должно бути в першу чергу. От бач, коли ти начав правильно, ну, да. І тоді і колесо менше буксує, да, да. І ефективніше їдеш, правильно? Да. І ти більше контролюєш мотоцикл. А коли отак ти, як ти робиш, ну, то тебе ж уставав так, отокошу, то непонятно робиш. Уставав так більше. При торможенні отак от. Бо тому що ти переднім тормозом не работаєш. А, двома, да? Да. Вообще в мотокросі передній тормоз більше ефективен, чим задній. Ага. Понимаешь? Не, не только в мотокроссе, ну, вообще на вот таких мотоциклах эффективно, в первую очередь, тормози, и на спортбайке, на всех човнях, и дисковые тормоза, там, блядь, усиленные, и там еще что-то. Из-за того, что передний тормоз, в первую очередь, должен работать. Даже пацанів, малолеток, которые начинают кататься, и потом начинают заниматься хуйней, больше работать задним, а меньше работать передним, им нахуй отключают задний тормоз, и только нахуй учат, нахуй специально на, только на переднем тормозе ехать. И все, и тоді вони ефективно тормозять. И понимаешь, когда ты работаешь в месі и чувствуешь и передний, и задний тормоз, тим ты можешь остановиться там, где тебе надо. А если ты не чувствуешь всего, у тебя будет либо занос заднего, в основном все с задним тормозять. И вот так, и тебе протяженность будет намного больше. Если здраво разобраться, мы будем ехать с одинаковой скоростью, только я почти зариюсь, а ты будешь еще, тебе будет сунуть на 2-3 метра дальше. Вот и все. Поэтому... Принял, понял. Понял, принял. Да. Учиться, у нас зараз спеціальні ж були заняття, як передній тормоз. Да, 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 я помню. Под первую передачу и їдеш, передній тормоз поджимаєш і газуєш, понял, щоб не от максимально ти міг на, щоб іменно переднє колесо ставати, а ти чувствував і не давав йому зригнути, понял? От легенько так раз-раз-раз подрабатуєш. Да, потому что я когда-то на переднем тормозе, ну на той Яве, ой, Хонде, нажал и кух. Да? Что мы в эндуро ставим? Давайте кататься. Давайте, поехали. Поехали, что это? Покрутим все эти. Давай. Давай посмотрим.
Гагарин, блядь. Бачу, що я там? Да. Перед поворотом, да? Раз, подсів, виставив ногу, сюди посідаю, да. Виставляєш ногу, входиш в поворот, перед поворотом вже набираєш трохи скорость, привстаєш і потім заходиш сюди. Поняв? Я там стоя все їду. Стой. Там береш по ліву сторону. Ви що тут берете по праву, потім робите заворот. Там він прямо натоптано, я вже там натоптав. Берете, входите в чітку поворот. Тільки, так як говорю, посаджуєшся сюди, виставляєш праву ногу і сидя заходиш в поворот. При виході приподнімаєшся, набираєш скорость і заходиш на гору. Коли ти, кстати, перший раз дуже добре пригнув, рівномірно, з газом все. Ну, коли тільки ти випригнув, прикрив ручку газу, а потім чуть-чуть наоборот підгазував, коли мав должен приземлятися. Поняв? Приземлять. Для того, щоб ти поняв, бо ти так як вийшов, тебе отак типу й винесло, поняв? А коли ти от вже почти випригнув, отоді наоборот чуть-чуть прикрив, а потім опять відкрив, поняв? При приземленні. Отоді буде правильний это. Я понял, ну это надо. Ну нічого, ти головне, що от ти вийшов з ручкою газа правильно, поняв? Равномерно, чітко, так хоп і пішов. Просто в дальнейшем ти должен потім научиться, коли вже випригнув, прикрився і потім обратно при приземлінні відкрився. Для того, щоб смягчення було удару, поняв? Щоб він весь не падав так, як ліпах, а іменно так п'юм і пішов. А так нормально, ви чули? Так, да. Попробуй. Поворот, ногою. Yeah.
Потому что Олег подсказал, тебе надо добавлять. Олег, а у меня что? Ну, тебе, в принципе, нормально, только ты, то, что ты в оттяжке, блядь, приземляешься. Це неправильно, я тобі об'ясню, що. Надо, він, от він ровно приземляє, да. Так як сидів, поняв, на виході. Так він і отак ровненько, і ноги в нього сработали. А ти, виходить, коли ззаді, ти не можеш додати газу. Ну, да. Тому що, якщо ти чуть більше газу додаєш, тебе почне козли зразу. Да. Тому треба вчитися на середньому положенні, так і приземлятися. Для того, щоб ти коли відкрився, щоб ти міг тіло наклонити вперед, і відкрився, і там і пішов, понимаєш, не останавлюйся. А так тебе буде козли. Тому треба вчитися на середньому положенні, так як ти вилітаєш, так і приземлятися, понял, на ногах. І не боятися на іменно випрямлятися. Прям іменно, прямим можна і літати. Ти можеш вроді би як, да? Ну, обично, коли вилітаєш на вистріл, да, тебе ж мотоцикл вроді як підходить. Да. І ти учись раз. І ноги витягують вместе з руками. Зато, коли ти приземляєшся, тебе зразу ноги як амортизатор іграють. Ну так, да, так. Да. Ти кажеш, що я посередині. Просто я вот так держусь і піздец, блядь. Он дихання. Я точно так їздив, що може й хуже тебе їздив, повір мені. Ну це все практика, понимаєш? Да, я понимаю, я раніше його вообще не чувствовал. І плакав собі нахуй, де-то, блядь, в душі, блядь, що от. Ніхуя, сука, не получається і пізда, да. Понимаєш? Ну тут. Не, ну. Тут спочатку от практика, потихеньку. Тут головне, от запам'ятаєш, що як правильно, за чим робити. Убирати ошибки. А коли так, да, і ти коли йдеш постепенно, а скорость вона хоч не хоч, вона там виростає, тому що ти вже цей поворот вже з другою скоростю. Уже тут на метр або полметра пригнув сьогодні далі. Заебись, понимаєш? Научився швидко тормозити, заебись, понимаєш? Вовремя газу зріз поворотом, чим раніше, тим краще, понимаєш? Це все ролі грає, понимаєш? І посадка, і все. Це постепенно. Це, ну, так, пацани, давайте потриньте. Не напрягати, я тобі просто говорю, що це просто це все. Thank you.
осваиваем азы кросса. Смотри, как прыгает. Ты что, видишь? Пошел в азарт. Тренер едет. Что вы можете сказать? Мы, наверное, лучше прыгаем, да? Лучший мотокросс этого Кермания. Ну вообще так, ваши впечатления? Даже непередаваемо, как сказать, полные эмоции. Полные эмоции. Полные эмоции. Тренера сегодня приехали лучшие в области. Даже, можно сказать, и в Украине. В Украине, лучшие в Украине. Повезло. Мы выложились тоже серым, то, что надо. Я думаю, через... Ну, мы экзамен сдали, я так думаю, да? 3 месяца пойдем на чемпионат. А чемпионат по употреблению пива.